Всем привет, с вами Андрей Чент, и это новый выпуск Супер о маме. У нас сегодня вторая мама, которая умеет приручать божественную энергию. Да-да-да. Буду благодарен за лайк. Заглядывайте на мой лайв-канал. И давайте же, в общем-то, начинать. А на лайв-канале вообще там тоже выходят обзоры каждый день. Чент ТВ Лайв. Поїхали. Як приручити божественну енергію та чим вона допомагає у вихованні дітей, розповість Анна. Мене звати Анна, мені 34 роки. Я енергопрактик, рейкі-мастер, тета-хіллер. Працюю з життєвою божественною енергією. Веду курси, допомагаю жінкам розкрити свої чакри, матриці і свою жіночність. Розслабляється кожна клітина твого тіла. Я заміжня, у мене троє дітей. Єва 13 років, Наталя 12 років і Мирон 6 років. Я вас благословляю, бажаю вам чарівного та безпечного дня. Пока! Всі мої діти знають, що таке енергія рейкі і що таке сеанс рейкі. Мама, я не можу бути уровень. Ти должен зробити рейкі і гра пройдеться. Кажу рейкі, я перемагаю. Серьезно? Это так работает, да? Рейки, я промахаю. Мам, о, получилось! Вышло? Серьезно? Так! Молодец! Діти знають, як висловлювати намір, як загадувати бажання. Ви і серйозно? Як працювати з енергією рейки. Дівчата, давайте загадаємо намір на це літо. Я хочу поїхати до Кам'янця-Подільського. Ого! А если скажешь, я хочу мороженое, то ты купил, то получается, это все рейки. Коли ми проговорюємо намір, треба говорити в теперішньому часі, що ви вже їдете і вже... Понятно. Я мільйонер, я філантроп, я їду зараз на яхті. Алло, скоро? Тут, по-моєму, гайки вже. Ви це маєте. І я їду. Я їду на... в Дубаї. В Дубаї. Блін, серйозно? Найкращим чином для мене. Я супермама, бо я показую дітям енергію, духовний світ, щось більше за матеріальне. Садіся таку в Жигуль, у мене Роллс-Ройс. Це Роллс-Ройс. Я віжу, це Роллс-Ройс. Кому мужчина, може, будемо їхати вже? Подождіться, я мільйонер. Це Роллс-Ройс. Та чи вразить багатий духовний світ Анни трьох недовірливих суперниць, яким теж енергії не бракує? Я думаю, що Аня живе в якійсь магічній квартирі. В неї там будуть якісь пентаграми, відьомські там прикольчики. Вітаю вас, дівчата. Привіт. Заходьте. Рада вас бачити. Чистенько тут. Симпатично. Звичайна, нормальна квартира. Якось мало місця. А це орендована квартира? Так, квартиру ми орендуємо. Це чотирьохкімнатна. А, чотирьох. Квартира. Тут 80 квадратів. І за скільки ви орендуєте? Чотирьохкімнатна 80 квадратів? Здається, близько 20 тисяч. Чітко не знаю, бо чоловік платить. Запрошую вас, дівчата, до кімнати. Я хочу вам показати свою роботу, деякі сюрпризи. На столі такі пірамідки. Свічки, одна чорна, друга синя, дзеркала знизу, шарлатанська двіжуха. Я займаюся енергопрактиками, це рейкі, це тета-хілінг, психологія та коучинг. Рейкі, шпали, якась повна. Енергія рейкі – це космічна, божественна, універсальна енергія, яка є у Всесвіті. Допомагає зцілювати фізичне тіло, біоклітини і енергетичні наші чакри. І сповільнює навіть старіння. А це треба вірити в Бога, щоб Ні, воно тобі допомогло? Ні, це не релігія. Це світова розумна енергія. А де її брати? Енергія передається через руки. Людина являється провідником. А звідки до тебе це прийшло? Ти проснулася і ти захотіла цим займатися? Більше 10 років я цим цікавилася. Я пройшла курси рейкі. Саме працювати з клієнтами я стала останні 4 роки.
І як такого можна навчитися? Або людині це прийшло, або це передалося, або це просто, ну, розводняк галімий. Я працюю здебільшого з жінками. Я допомагаю жінкам відновити ресурсний стан, щоб вони могли екологічно виховувати дітей, екологічно будувати стосунки. Наприклад, у жінки немає чоловіка, значить в неї не вистачає енергії, щоб в її полі був чоловік. В мене є приклади, коли жінка народила, і в неї дитина взагалі не спала. І просто кричала криком, нічого не допомагала. Лікарі казали, ну це така вредна дитина, треба звикнути. Я зробила сеанс рейки, енергетичне зцілування, і дитина з першого сеансу почала спати. Може, мама щось просто їла таке ненормальне і давала дитині молоко, в неї живіт болів? Ні, мама дуже там прискіплива до харчування, але вона постійно була в стресі. То тут уже не заговори подіяли, а просто от психотерапія і жіноча підтримка. Це могла зробити просто подруга. Рейки, як це все проходить? Це рейка, якась палка, чи що це, чи кудись десь якась енергія заганяється в руки, в голову? Канал енергії, який ми пропускаємо через руки. Я можу вилікувати її і без ліків. Тобто я лягаю, ти якусь там робиш енергію, і я можу вилікуватись, так? Так. Не буде там у мене боліти серце, голова, нога, срака, все тому подібне, так? Ти можеш вимовити намір на зцілення, і енергія ця йде туди, куди тобі потрібно. Це за бред. Людина виліковується завдяки лікам, і Аніна енергія тут ні до чого. Ти не боїшся у себе брати відповідальність лікувати людину? Ти ж не лікар. Я не лікую фізично, я лікую енергетично. Або я взагалі нічого не зроблю людині, або я допоможу. Ну от, нічого не зроблю. Це більше схоже на правду. Думаю, лікувального ефекту її сеансів, ну це просто ноль. Людям треба знати, що ну, ці енергопрактики всі, вони ж на самом ділі не лікують. Треба йти до доказової медицини і до кваліфікованих психологів, психотерапевтів. А це дорого коштує? 5 сеансів коштує 4 тисячі гривень. Ага. За один сеанс не допоможе. А, серйозно? 4 тисячі гривень, щоб мені там погумкали, умкали. Це чисто розводняк. Скільки ти заробляєш от в місяць? В місяць від 1000 доларів. А максимально? Максимально це було 50 тисяч гривень. Безлиха життя труха. Всі ми ведемось на якісь приколи. Ми теж колись розводили такі ж чаклуни, блін. Теж ходила. Про свої стосунки із магією і з чоловіками Олена докладно розповість у наступній програмі. Мені було 21 рік. Я приїхала відпочивати в Єгипет. Познайомилася з мастером дайвінга. Він постійно якісь молитви мені читав, якусь водою поливав, якусь красне вічно бризкав. Дочекайтеся. Я не знаю, що він робив. Я тут раз кольцом. Мах! Просипаю зранку і я тупо прозриваю. Свадьба у Лас-Вегасі. З єгиптянином. То просто жах. А багато людей до тебе приходить? Так, в мене багато роботи. Я працюю по 5 годин в день. Вони додому до тебе приходять? Ні. Зараз я працюю онлайн. А я передаю енергію рейк. Правильно, зачем ходить? Я вже навчилась, я вже вищий рівень, я можу вже онлайн. І на відстані. Ну, як твоя енергія доходить до аудиторії, якщо там 300 кілометрів? А у мене, якби, пробиває до 8 тисяч. За бабло на карточку, говорю, доходить, так, енергія? Для енергії немає різниці, як її будуть передавати. Для енергії рейки немає ані часу, ані простору. Ну, немає обмежень. Я можу накладати руки на тіло, а можу працювати з фантомом, якщо це на відстані. Що це значить? Наприклад, я уявляю твій образ як фантом. Боже, я тебе слухаю, не можу це повірити. Для мене це якесь шарлатанство, серйозно. Я думаю, що вона може щось покурює, потім зв'язується зі своєю енергетикою там. В мене була ситуація, коли жінка до мене звернулася, що в неї кіт доживає останні свої години і йому не вижити. Ми почали робити сеанси рейки. І кота починає трусити такою. І кот почав говорити. І повністю відновився. За кота порвало. А як ти кота цього лікувала? Це ж треба його за шкірку схопити, уложити. Сеансами доверху такий лежить. Ні, клієнтка моя знаходилася в Німеччині, і я це робила на відстані. Тобто онлайн-коту? Так.
Я єлі втримувалась, щоб просто не ржати. Ну, там чим люди тільки не страдають? Як це відбувається? Це тварина сидить, дивиться в екран чи як? Ні, я домовляюся з клієнткою на певну годину, коли ми будемо робити сеанс. Підключаюся до каналу, до енергії. До кота? До кота, до енергії кота. Хозяйка знаходиться поруч, кіт просто лежав. Як той в аватарі оцим, до хвостика під'єдналась. А потім така, все, сеанс закінчився, і кіт просто такий відновився, да, і все, і пішов. На третій сеанс так і було. Так і було, так і було. Звучить фантастично. О, чудо! Це, кот встав і пішов. Це бред, і вона з таким уверенним лицом, що да, а це допомагає. Це вищий рівень шарлатанства. Головне, говорити на серйозних щах, звісно. Ви думаєте? Коти встають і біжають. Ісус так умілювався. Шахрайством. Я відчуваю енергію місця, будинку, енергії картин. От по моїм татуїровкам ти можеш сказати за мою енергію щось? Так, я можу сказати. Безплатний сеанс я використаю тут цей момент. Я можу сказати, що чоловіча енергія домінує. Да ладно. Я дещо в самому початку сказав. Без енергетики, як би. Але жінка в тобі є, це говорить твій манікюр. Манікюр за... Да, ну ти прям сказала. Пробила, значить жінка, це діагностика, огонь. Це можна зрозуміти і без знань рейки. Можна зрозуміти і без знань рейки. Просто психологічні знання. Я вивчаю психологію. Друге направлення, яким я займаюся, це більше психологічна практика, тета-хілінг. Це що таке? Є хвилі. Бета, гамма. Тета і дельта. В дельта-хвилях ми спимо. В гамма і бета ми бодрствуємо. А тета-хвилі між активним способом життя і між сном. Трансовий такий стан, коли сповільнюється діяльність мозку і починає йти зцілення на енергетичному рівні. Пригрозила, звісно, інформацію. Сьогодні я вам проведу трошки інакшу практику. Практику на афірмації. Що таке афірмації? Афірмації – це переконання. Я багатий. Практика моя направлена на те, щоб відчути себе, побачити себе. Ви зараз будете дивитися кожна на себе, собі у очі і промовляти афірмації. Я жінка, яка притягує успіх та щастя. О, Боже. Я жінка, яка притягує успіх та щастя. Взяли це дзеркало, що просто. Я знаю, що таке процвітання. Я знаю, що таке процвітання. Анна читає, вона навіть на пам'ять не пам'ятає своє афірмації. Процвітання. Я вмію себе кохати. Я вмію себе кохати. Я магніт для здоров'я. Я магніт для здоров'я. Просто якийсь як придурок. Сижу туди і дивлюся. Коли це закінчиться швидше? Блін, це якусь секту напоминає, я так не можу, серйозно. Можу сказати, я сама... Ліна, щось змінилося? Ні. Це нормально, коли ви не можете відчути з першого разу щось позитивне. Це треба практикувати. Це робить кожна жінка, дивлячись у дзеркало, коли фарбується зранку. Нічого незвичайного в цьому немає. Зараз, на жаль, активно зростає попит на подібні методи роботи з психікою. І це не дивно, враховуючи кількість травматичних подій навколо. Багато людей вдаються до різних практик, які обіцяють дуже швидке полегшення. Та це, в кращому випадку, будуть допоміжні вправи, ніж повноцінна психотерапія. Якщо у вас, наприклад, депресивний стан чи тривожний розлад, такі практики, скоріш за все, будуть неефективними, а розчарування в них може призвести до ще більшої тривоги та страху. Тому краще працювати у класичному напрямку психології. Ти працювала до того, як ти почала займатися цими тата-хілінгом, рейками, всім мантрами. 10 років я пропрацювала б'юті-майстром. Я працювала майстром манікюру. І потім поняла, зачем це ногті красить, спину гробить, якщо можна... Тач! Майстром педикюру, я робила шугарінг, робила брови, макіяж. У мене більше 120 сертифікатів навчання по б'юті-індустрії. Вже б можна було салон свій відкрити. Я більше заробляю, ніж б'юті-індустрії. Створюючи зовнішню красу жінки, жінка не стає щасливою. І мені хотілося давати жінкам більше. А що Анна дає своїй родині в побуті, як господиня? Матусі перевірять це на її кухні. Кухня Ані дуже простора, світла, красива. Затишно, по-сімейному так.
Ми завжди винаймали квартиру з великою кухнею, я багато готую. Ми намагаємось притримувати правильне харчування. Сніданки готую щодня. Це може бути каша, це може бути бутерброди. Якщо вони хочуть купити нагетси, я краще їх сама приготую. Суші в мене готує старша донька, може приготувати ще середня. Я готую через день і так само прибираю через день, щоб ці дні не співпадали. Все там чистенько. Хазяйка, вона гарна. Ніхто не допомагає. Діти допомагають. Я привчила дітей, вони можуть мені помити посуду, туалет з ванною, попилососити. За це вони отримують кишенькові гроші. Скільки, наприклад, буде коштувати, якщо я помию посуду? Все коштує по 20 гривень, щоб я не ламала голову. І вони вже самостійно витрачають, куди вони захотять ці гроші. Наприклад, середня каже, мама, я хотіла щось інше. Я кажу, це був твій вибір. Навряд чи ви привчите дитину до чистоти і порядку, якщо будете платити їй за прибирання. Усе, що вона усвідомить, це як швидко заробити дрібні гроші, не докладаючи розумових зусиль. По-перше, так ви звужуєте світогляд дитини на її фінансові можливості. По-друге, ви транслюєте думку, що прибирання – це дуже неприємне заняття, яке можна виконувати виключно за нагороду. Краще робіть хатні справи разом. Перетворіть це на гру чи перегони та закріпіть у дитини позитивні асоціації з цим процесом. Я вмію і заробити, і зекономити. Я пройшла курс рейкі гроші. Коли ми прийшли на кухню, думала, ми хоч з нею про якісь життєві речі поговоримо. А там... Ні, вона, я так розумію, вирішила тут пропіарити свої рейки, шпали. Знову її ці рейки. Гроші прям з неба сипляться? Ні, гроші з неба не сипляться. Дуже багато з'являється можливостей заробити і отримати. Коли я підключила себе до фінансового каналу, я в два рази змогла більше отримувати. Якщо раніше мені чоловік давав на місяць 15 тисяч гривень, зараз він дає мені 30 тисяч гривень. Ким працює чоловік? Чоловік айтішник. Це не тому, що муж почав більше заробляти, а тому, що я підключилась фінансовому каналу. Скільки заробляє він зараз? Думаю, що це десь 80 тисяч гривень. Ну, дає тобі 30? Да. А остальні куди? Збираємо на квартиру. Я роблю сеанси рейкі гроші для чоловіка. І його статок, його гроші теж зростають. Фінансовий канал, ну, блін, це звичайне життя, звичайна жінка, звичайний чоловік заробляє середню зарплатню. А от в Олени заробляють навіть сини, яким 15 і 16. А багато ти заробляєш? 68 тисяч гривень. Так точно, 68. Як хлопцям це вдається? Дивіться у наступному випуску. Ви самі себе забезпечуєте? Ці хлопці. І зараз він з нами не знімається у програмі, бо для нього є пріоритет заробити гроші на квартиру. Ой, ви розумієте, він мог би знятися, але от йому потрібно заробити на квартиру. І от прямо зйомки – це не причина. Не витрачати певні там кількість годин на зйомку. А його не було сьогодні? Да. Ні. Та я думаю, що її чоловік не захотів пройти на передачу, тому що, ну, його дружина якось фігньою займається. Слухай, ну це ж чоловік заробляє гроші і тобі дає. До чого тут ці фінансові потоки? Це він твій фінансовий поток? Його фінансовий канал працює разом зі мною. Бо жінка дає енергію, яку перепрацьовує чоловік. Є таке поняття – енергообмін. Чоловік дає гроші жінці, я можу їх витрачати будь-де. На салони, краси, на навчання. Енергію я цю акумулюю, передаю йому в 100 разів більше. Ну він вірить? А може мені так же? Я готов акумулювати. Реквізити в описанні. Просто бросайте, і я буду вам акумулювати більше. Провірено практикою. Це те, що ти робиш. Раніше він просто спостерігав. Запрашується номер карти. Бачити, що до нього йдуть гроші. Може, ти його просто вдохновляєш кожного вечора, то він знайшов класну роботу. Що? Чоловік виходить з хати вранці щасливий, натхнений, наповнений, йде заробляти гроші. Тобто ти вечір зробила йому він сій погнав зранку на роботу. Ну, щось типу того, але енергія рейки дає силу жінці уділяти увагу чоловіку. Якщо ти підійшла в чулках і в гарному білі, то ти його вже будеш надихати. Не треба твої там рейки, шмейки та енергетика. Нормально чоловік погнав довольні бабки зарабатувати. Є тактильна практика, коли людині одягається пов'язка і включається правильна музика.
кладу руки на чакри, на спину. І коли ми таку практику проводили, я бачила в нього прям мурашки по тілу. То може ти йому руки кладеш на пісюн, що в нього мурашки по шкірі? До інтимних зон не доторкаєшся, а пробуждаєш цю чуттєвість. А потім іде секс, так? Так, звісно. А, хороша практика, хороша. Ні, ну, та, якщо такі рейки, звісно. А як часто у вас? В мене чоловік дуже активний. Він може прийти і сказати: «Аня, я вже хочу». Ну, все ясно. Просто гарний секс, а рейки тут ні до чого. А свої гроші ти куди витрачаєш? Наразі свої гроші я витрачаю або на навчання, або на класний одяг і на подорожі на відпочинок. А чоловік тобі не каже, ну, типу, ти ж заробляєш, то давай, купуй продукти. Ні, він завжди каже, це твої гроші, ти куди хочеш, туди витрачаєш. Це реально ти що з ним робиш? Аня досить розумна жінка. Вона змогла свого чоловіка під себе так підстроїти, що він ведеться на всі її забаганки. Ти говориш про реальні речі, про звичайні речі, як у звичайній сім'ї. Але під соусом такого, типу, там рейки, магія якась. От. Ні. У звичайної сім'ї є скандали, сварки, рейки балансує. І робота з тета-хілінгом балансує стосунки з чоловіком, з дітьми і з фінансами. Завжди кажу своєму чоловіку, що він в мене найрозумніший, найкращий, і він моя підтримка і опора в моєму житті. А він мені ні в чому не відмовляє. Я дуже часто чую від Дани, як метод рейки, який вона використовує, допомагає їй в різних сферах життя. При цьому жінка ані разу не відзначила себе, де саме вона молодець. Схоже, Анна не дуже впевнена в собі, адже потребує авторитетної сили ззовні, якій вона і приписує всі успіхи, як власні, так і рідних. А от дітям ти щось розказуєш про ці рейки? Діти до 12 років підключені до божественного потоку. Вони не за після 12 демобільсила кінчу. Можуть самі себе підключати, самі себе зцілювати. Я підключаю не до себе як до провідника, а до джерела. А там до 12 лет как бы действует безліміт. Вона так смішно про цю енергію говорить, наче мобілку на зарядку. А з 12 ставить. Лет уже все. У мене малий взагалі хвороблива дитина з низьким імунітетом, і щоб додати йому більше енергії, більше здоров'я, прокачувала його ще енергетично. І роблю йому, коли він хворіє, сеанси рейки, щоб він швидше одужав. За останній рік він в мене хворів двічі. Коли в мене хворів малий, в нього було запалення легенів, дуже повільно допомагали ліки, і я тоді почала йому робити. Да, я согласен, вообще лекарства никогда не помогают. Это выкачка денег, эти лекарства, врачи. Сколько раз убеждаюсь, вот рейки, вот это вот, стопудово. Бити рейки, і він дуже швидко одужав. Запалення легенів лікується антибіотиками, а не рейками. Вона собі такого понапридумувала, хто в що хоче, в те і вірить. А у що вірить сама Катя? Рак теж можна рейками цим вилічити. Цим спреєм я обробляю дитину. Це такий антисептик, яким протирають медичні заклади. Тут корони, які ви уявляєте просто, скільки інфекцій в звичайному піску. Мені здається, ці мікроби прямо біля нього. Та чи тільки від мікробів Катя оберігає свого маленького сина? Я зайвий раз не включаю духовку, там, щоб він не шпарився. Якщо він сяде тут, він просто впаде. Всі діти падають. Я не хочу, щоб він собі зуби повибивав. І про це у наступних випусках. Якась займись собою краще. Щовечора перед сном я з дітьми проводжу сеанси рейки. Ми підключаємо кожен дитину день до енергії, і дитина вимовляє намір, що вона хоче мати. Це може бути як у малого на переляк або на здоров'я. Я не розумію, для чого посвящати всі рейки ще дітей. Мама, ти шизанулась чи що? Дитина промовляє: я приймаю енергію рейки від творця для мого зцілення найкращим чином. Я класно сплю, мене не бентежить кошмари. Ну дивись, ти просто можеш своєю материнською любов'ю дітей вилікувати. Тут просто увага, піклування і любов. Я даю іще рейки. Коли є контрольна і дитина боїться здавати контрольну, бо або не має класних стосунків з вчителькою, або не знає сам класний предмет. То вона говорить: рейки, рейки, і учителя починає такий: боже,
Надо буде Льошеньки поставити 12. Випадок, коли донька дуже переживала почему здавати хочу контроль здесь, не знаю. По англійському. І ми з нею зробили рейки, і вона її здала успішно. Ну це взагалі якийсь стреш. Дитина правильно пише контрольну роботу завдяки рейкам. Тобто знання тут взагалі ні до чого. Ще діти знають, що таке тета-хілінг, і ми робили завантаження на математику, щоб діти краще освоювали і розуміли математику. Я прям книжки завантажувала. Що? І так, відправіть. Airdrop. Означає, книжки завантажувала. Я читаю назву книжки, да, який там клас, і ми виказуємо намір. Я розумію добре ту інформацію, яка знаходиться саме в цьому підручнику. Боже мой. Я не зрозуміла, це можна нічого не вчити, просто сказати пару фраз, і дитина запам'ятає цю книгу, чи як? Ні, дитина буде, коли проходити цю книгу, в неї буде краще засвоюватися інформація. Вона реально думає, що ми в це повіримо. Мені кажеться, це якийсь бред. Як це можна книжку завантажити, вона тобі в голову залетить. Як у фантастичному фільмі «Матриця» реально завантажили собі і все вміють. Це вже 5G. Ну ніяка математика не зайде тільки від того, що ти кожного вечора будеш казати, я запам'ятаю, тут все зрозуміло, формули то фігня. Якщо в мене є цей інструмент, я їм користуюся. У дітей може бути хибне уявлення про навчання, що типу нічого не треба робити, можна почитати рейки, і воно все саме якось запам'ятається. Ні, так не буде. А якщо не вийде, значить плохо читала. Насправді Анна робить ведмежу послугу своїм дітям. Замість взяти ситуацію під власний контроль та розмовляти зі своїми дітьми, жінка вдається до енергетичних практик. Цим вона транслює дітям, що все в їхньому житті залежить не від них, а від якоїсь зовнішньої сили. А оскільки у дітей ще не розвинене критичне мислення, вони схильні вірити у такі фантазії, що може призвести до того, що у них не виникне бажання брати ситуацію в свої руки. Натомість вони будуть чекати, поки вищі сили вирішать ті проблеми, в які вони потрапили. Ще ми з сином зробили таку класну практику – цвяхотерапія. Він вже двічі стояв на цвяхах, але по 5 хвилин. Це жесть. Я б на таке не пішла з дитиною. Ну там у ребенка і вес менше, звісно. Каже, ти можеш об не ругатися. Це ненормально ставити дитину на цвяхи, це небезпечно. Ставати на цвяхи знов-таки з наміром. Я завжди вчу дітей, що б ви не робили, скажи собі, для чого ти це робиш. Ну, а з якою ціллю він ставав взагалі в 6 років на цвяхи? Я йому запропонувала ціль позбутися страху спати самому в кімнаті. А як це пов'язано взагалі? Де ноги, а де страх спати в кімнаті? Ми працюємо з тілом і з блоками. Тобто через біль виходить негативна установка або переляк. З клін-кліном вишиваємо, так? Майже так. Ух, що це за садистські методи, що дитина через біль має позбутися страху? Це просто якийсь жах. А лопати по спині так не вийде? Так, я практикую. Понятно, ну, що мама робить, то і діти. Ні. Аня нав'язує цей магічний енергетичний світ своїм дітям, хоча вони повинні жити в реальному світі. Схоже, що Анна за допомогою різних практик намагається зробити своїх дітей ідеальними. Та це неможливо, адже в кожної людини від природи щось виходить краще, а щось гірше. Тож це нормально, що дитина не хоче спати у своїй кімнаті. І замість того, аби її енергетично перебудувати, краще просто поговорити і дізнатися, чому вона цього не хоче. Інколи це просто неготовність до сепарації з батьками. А просто зараз матусі якраз і зможуть поговорити з трьома Аниними дітьми, які вже повернулись зі школи. Ну от зараз і перевіримо чудодійну силу мами енергопрактика на дітей. Ну вони повинні бути, мабуть, дуже розумні. Привіт! Привіт! Привіт. Просто кроватик, комп'ютер і все. Ну це не дитяче. Як вас звати? Мене звати Наталя. Мене Єва. Мене Мирон. Дуже приємно. Ти старшенька, мабуть, так? Ні, оце я старшенька. Спасибо за комплімент. Мені 12. Мені 13. От, у вас різниця невеличка. Дітки спокійні, культурні, питань немає. Це наші. А як вони повинні були бути неспокійні? Бросатися, кусатися? Не знаю. Кімната, там спить Мирон внизу, а там я сплю. А де спить старша сестра? Та в мене за стінкою є кімната. Аня ще зовсім ку-ку, ну діти різного полу в одній кімнаті.
У дівчатам, певно, було би комфортніше разом. Чому мама тебе не переселяє від брата? Тому що він не хоче спати один, йому страшно, він боїться темноти. Нам казала мама, що вона пропрацювала свої рейки, щоб малий нічого не боявся. Виявилось, малий просто боїться. Значить, ці рейки просто не допомагають. Я хочу свою собственну кімнату, хочу одна там, щоб в мене була така кровать, там, щоб ніхто там не заходив. Якщо хтось заходить, зразу стучатися треба. А ви казали мамі про це, що ти хочеш окрему кімнату? Так, я дуже казала. Вона сказала, да, так буде. Ти головне вір. Чотирьохкімнатна квартира, могли б доньці виділити кімнату. Мирон часто йде гуляти, а Наталя, власне, сама залишається в кімнаті. Тобто, ти проблеми ніякої не бачиш? Так. Видно, що дівчата між собою не дуже ладнають. В яких класах ви навчаєтесь? Я в 5-му. Я в 7-му. Я в 1-му. Як навчаєтесь? Дуже добре, мені дуже подобається. Клас. Клас. Я так-сяк. Не любиш вчитися? Є таке. По яким предметам не получається? У мене таке собі з алгеброю, геометрією, усі такі математичні предмети, географія теж. Виходить, Аня погано своїм дітям книжки завантажувала. Мірончика, ти зможеш нам щось прочитати? Пані маленький кінь, пані може бути такого зросту, як ти зараз. Читаєш гарно. 10 плюс 15 скільки буде? 25. Молодець. 5 мінус 1. 4. Нормально з математикою. Малий чітко відповідав. Мирончик – розумна дитинка. А твій який предмет улюблений? Англійська, напевно. А щось можеш сказати з англійської? Hello. Хоча б про себе. Там, як тебе звати, там, скільки тобі років. My name Eva. How old are you? Я не пам'ятаю. Все забула вже. Це скільки тобі років? Так, я зрозуміла, але так, не пам'ятаю, що сказати. Може, розгубилася дівчинка. Я вирішила дати їй другий шанс. Рейки ж мамині мають розуму додавати. Хто такий Богдан Хмельницький? Письменник, так? Да, почти. Який письменник? Серйозно? Богдан Хмельницький навіть є на 5-гривневій купюрі. Повний вже. Це історія України. В тебе вже має бути в 7-му класі. Так, вона є, да? В мене. Така красива дівчина. Знань у неї немає. А який у тебе предмет улюблений? Знаєте, математика. Скільки буде 10% від 200? Це складно. Можеш помножити 5 на 5? 5 на 5? Не знаю. А 2 на 4? А точно там математика – любимий предмет? Я не знаю, скажіть, я не розумію. До цього вона сказала, що математика – це її улюблений предмет. І вона не знає таких елементарних речей. Да. Дівки взагалі нулячі. Рейки не допомогли в школі. Значить, шпали може спробувати. А які оцінки вам ставлять вчителі? Середні щось. Яка найвища? Десятка. Десятка? Це ж круто. З якого предмету? Фізкультура. У 7-му класу ставлять, а мені ні, бо в мене інклюзив. В смислі, чому Аня про це нам взагалі нічого не сказала? У мене є допоможниця, шкільна вчителька. Вона мені допомагає, але я все рівно не розумію в цьому. І тут ще прийшли три тітки і починають її тести устраювати. Про це треба було попередити точно. А ви самі уроки робите? Інклюзив – це що? То, що вона сказала? Типа, що-то з психікою, так, щоб не обидіти. Типа, немножко відстаєт. Чи мама з вами робить? Сама все роблю. Я роблю в школі уроки. А Мирончик, тобі хтось допомагає? Тато. А з мамою не займаєшся? Чому? Мама рейки. Вона готує. Готує їсти. Зрозуміло. Однієї космічної енергії мало. З дітьми треба уроки вчити і займатися. Тоді знання будуть. А не рейки читати і книжки завантажувати. А що ви після школи робите? Після уроків ми можемо піти гуляти, але більшу частину часу ми сидимо за комп'ютерами, вони грають в ігри, а я можу якісь фільми подивитись, серіали. А на гуртки на які ходите? Я не на які. Я не ходжу теж. А ти? Я не ходжу. Не ходите? Дітей вона не виховує взагалі, бо тільки комп'ютер, тільки телефон. Як оті зомбі. Тобі 13 років, так? Так. А ти пробувала курити? Електронну цигарку так пробувала.
палити цигарки, ні. Сестра не знала? А хто давав тобі пробувати? Подружка. А батьки про це знають? Я їм не казала. Тепер да. А ти не пробувала? Ну, мені спробувати давали, але я така, фу, не ні. Не сподобалася. Вона не контролює свою дитину. Хто в неї подруги? Вони її так можуть на наркоту підсадити, а мама навіть і не дізнається. Бо мама сама десь в Австралії. Тебе є хлопець? Був. А скільки зустрічались? 9 місяців. Mm-hmm. Ого, нормально так. Типу стосунки по інтернету. Чому розійшлись? А. У нього, типу, почуття зникли, щось таке. Якщо їй учоба не йде в школі, то хоч ну якесь хобі дитині придумай, щоб вона не сиділа весь час в інтернеті, не шукала якихось хлопців для розваги. А яка у вас мама? Добре. Вона дуже смачно готовить, допомагає. Що у вас мама не наказує ніколи-ніколи? Ну, якщо ми там щось не поділили, мама забирає телефон або комп'ютер. Ну, або от мишку з клавіатурою. Миро, на тебе як наказують, якщо ти десь щось... Якщо я не прибираю, сиджу перед телеком, то вона у мене пульт забирає. І телефон теж. Схоже, що попри всі спроби Анни створити образ високодуховної родини, вона насправді має звичайну сім'ю з усіма звичними віковими проблемами у дітей. Крім того, матуся замість вирішення проблем вдається до примітивних покарань, відбирає у дітей гаджети. А за ширмою духовності жінка ховається від реальності, що дітям потрібні гуртки та хобі, донькам окремі кімнати, а сину більше уваги і турботи. Адже діти насамперед потребують мами, а не духовного наставника. Чим мама займається? Ви розумієте? Так. Чим? Рейкі майстер. Мені мама часто вмикає і читає свої рейки. Ви знаєте якусь рейку? Ну, можете прочитати? А ти можеш? Дуже цікаво, так? Ні, я їх не вчу. Я їх не використовую. Аня, діти живуть в різних світах. Діти взагалі не розуміють, нащо їм ті рейки. Я не прошу мами читати мені рейки і всяке таке. Ну, мені сама більше читає. Фізична мамина допомога потрібна, ніж магічна. Ну, про що це говорить? Дитина вже сама хоче, щоб мама якось повернулася до реальності. І робила з неї якісь реальні речі. Аня взагалі загралася в цей магічний світ, і вона забула про те, що вона мама 3 дітей, які потребують її саме як маму. А батько як вас виховує? У мене є один тато, і ми з ним спілкуємось. І в мене ще є другий. У вас різні батьки? У мене сестричка один тато, а Мирона другий. Я думала, що діти всі від одного батька. Вияснилось, що ні. А які у вас відносини з батьком вашим рідним? Добрі. А як часто ви з ним гуляєте, дзвонитесь? Рідко, тому що ми в різних городах. А з батьком Марончика які у вас відносини? Теж теплі. Ви його називаєте тато чи по імені? Тато. Тато. Дуже приємно було з вами поспілкуватися. Ми тепер пішли шукати вашу маму. І Анна вже чекає на гостей за накритим столом. Дівчата, я для вас сьогодні приготувала легку вечерю, фаршировані млинці і салати з закусками. Виглядає смачно. Дітьми не займаються, займаються готовкою. Вполне може бути гарною хазяйкою. Пригощайтеся, дівчата. Слухай, смачні такі млинці. Мій улюблений салат. Що, це капреза була? Супер, це все було смачно. Респект. Ми поспілкувалися з дітьми і, чесно кажучи, ну я трошки вражена. Бо ти не попередила, що у Наталя в інклюзивному класі? Інклюзивний клас, так. Просто, ну, треба попереджувати, ми б не всі питання задавали, бо ми не одразу це зрозуміли. Я хотіла, щоб це Наталя сама сказала. Скаже Наталя, окей, я скажу теж. Не скаже, так і не скаже. А що з нею? В чому інклюзивність? Я побачила ще в 3 роки, коли вона повільно розмовляла, не могла пояснити, що вона хоче, всього боялася. Я вже розуміла, що щось не так. А ми стали ходити до нейропатолога. Типа, як правильно, еклюзив, напишіть в коментарях, інклюзивні діти так називають дітей, які, типа, там, умственно відстали, либо в чому-то ще по-другому, да? Тобто, більш красиве, правильне слово, це інклюзивне?
Правильно назвав? Психолога, щоб з'ясувати, чому дитина не розмовляє або повільно розвивається. У садочку вона не може малювати з іншими, бо вона не може тримати олівець. Йде як затримка психологічного розвитку. Це те, що мені сказали у лікарні. Прописували ліки, дуже багато ліків прописували. Я розуміла, що ні результату нема, вона знервована, занепокоєна. Да, і ти така поняла, думати, я лучше лікарствами пользуватися не буду, буду ріки. І я робила все можливе, щоб у дитини не було діагнозу розумова відсталість. Ти не із-за неї почала займатися рейки? Так, я вирішила для себе, що я буду допомагати їй розвиватися, разом з нею буду сама розвиватися, бо я маю знати, як я можу їй допомогти. Щоб я собі сказала, я все зробила для дитини, щоб в неї було щасливе майбутнє, щоб вона з задоволенням жила і не відчувала себе якоюсь не такою. Тобто діагнозу немає? В неї діагнозу немає, вона просто не може здогнати швидко шкільний процес і шкільну програму. Вона ходить в звичайну школу, в загальний клас, але так. Те, що вона не встигає, їй допомагає вчитель-асистент. Судячи з відповіді Наташі, то це їй дійсно допомагає. Вчителі відзначають дуже високий ривок і скачок в розвитку. Це мене окриляє. Мені складно з малою. В неї важкий характер і є порушення логічного ланцюга. Тобто є речі, які вона просто не розуміє. Ти молодець, що ти займаєшся дитиною, але я хочу звернути твою увагу на те, що вона весь час в телефоні. По факту ми бачимо, що діти взагалі нічим не займаються. Мирон ходить на паркур. Єва, якщо хоче, вона бере заняття по малюванню. Вони не розказали про це взагалі. Вона займається всі додатково англійською. Ми спілкувалися англійською нулячі. Ми трошки не розуміємо, хто, виходить, брешить. У нас був час, коли діти сиділи вдома онлайн. Тому, я думаю, вони просто соромляться з вами спілкуватися. Може, малий чуть-чуть стіснявся, а дівчата так розмовляли дуже відкрито, добре. Якби вони хотіли розказати про свої увлічення, їх би не можна було зупинити. Тобто в них нема захоплень. Аня нам хоче просто показати, що вона краще, чим є, от і відбрехується. Мала говорила, що на електронні сигарети курить. Курить? Старша. Вона сказала, що пробувала. Для мене це шок. І Наташа теж пробувала сигарету електронну. Мені не сподобалось. Для мене буде відкриття. Дякую, що ви мені кажете, бо це для мене дуже цінно. Пойду з ними розберусь. Якщо мама не в курсі про життя своїх дітей, то між ними немає довіри. Або Ані просто все одно на малих, бо в неї ж рейки. Діти розказали, що в них є два тати. Я з колишнім чоловіком прожила 7 років. Це моє було перше кохання. Мені було 18, йому вже було 24. Тобто це для мене вже був чоловік-чоловік. Познайомилися ми на моїй першій роботі, де ми продавали косметику, там побутові речі різні. Одружилися ми після знайомства через рік. Я вискочила заміж, тому що я не могла жити з мамою. У мами були страшенні запої. Я навчалася заочно, я працювала, і коли поверталася додому, мама сварилася, ругалася. Я думала, що для мене це буде найкращим кроком – піти від неї і вийти заміж. Спочатку все було лайтово, нормально. Перші 2 роки ми жили дуже добре, він працював, був свій бізнес. Згодом я помітила, що щось в його стані не так. Були дивні очі, коли є інший стан, нетрезвий. Я зрозуміла, що там замішана вже трава, гашиш. Людина, яка розвивалася, робила бізнес, вже нічого не хоче. Впевнена, що це була трава тільки? Так. А діти у вас були вже? Ні, на той період часу дітей не було. У мене був шанс піти від нього, коли ще дітей не було. Я з ним залишилась, бо я дуже його любила. Я сподівалася, я надіялася, що саме дитина змінить його. Наркомани ніколи не міняються, і це просто безглуздя народжувати від наркомана. Я не думаю, що, знаєте, типу бывших наркоманів не буває. Це таке, знаєте, дуже громке слово. Мені кажется, бувають. Це на самом деле дуже большая робота над собою прям зав'язати. Це коли тих бывших алкоголіків не буває. В смысле, я думаю, є люди, які зав'язуються. Это должна быть большая сила воли. Люди бросают курить. Да, их немного, да, там многие срываются. Но бывают. Реально бывают, я в это верю.
То, что их немного, ну это логично, как и с любой какой-то зависимостью, это очень сложно побороть. Но вот эта фраза «наркоманов бывших не бывает», ну я не думаю, что именно это так работает. Что вот один раз кто-то попробовал, и все пошло по наклонной, прям... Від кого народила сама Олена? Ти працювала в поліції і закохалася в зека? Так. Любов з першого погляду. Чому так сталося? Дивіться у наступній програмі. Він вбив людину. Господи. Це следующая програма, да, будет? Ти знайомила з ним? Так. Я сказав, візьму малих, його привозь до мене. Малим просто скажу, що я тут працюю, і я поліцейський. У вас родилась дитина. Він помінявся потім чи ні? Певний період так. Він влаштовувався на роботу, але я розуміла, що він просто любить кайф, любить... А як ти наважилась на другу дитину потім? Тим паче, ти бачила, що він не міняється. Я завагітнила незаплановано. Я залишила дитину. Це повний треш. Друга вагітність була важка. Я 4 рази лежала на збереженні. Мене кололи антибіотиками. А, може, так теж повлияло на здоров'я. Це повпливало на розвиток нервової системи дитини. Можна. І не точно, я вже можна. Народила дитину, нічого не мінялося. Грошей не вистачало, він не працював. І він ставив пріоритет купити собі цигарки, аніж підгузки. І я виходила на роботу. Коли діти дуже були малі, я залишала на нього. Як ти не боялася залишити двох дітей на наркомана? Я розуміла, що мені їх треба годувати, бо я купувала літр молока, бодяжила його з водою, щоб дітей чимось можна було годувати. Я працювала на пекарні, ми випікали тістечка, печиво. Працювала з 7 ранку до 7 вечора, потім з 7 вечора до 7 ранку. Я пропрацювала так лише місяць. Я не витримала психологічно, бо мені дуже було страшно дітей залишати. Він намагався щось винести з хати. Ужас. Я могла прийти додому і побачити, що там немає, наприклад, там монітора. Це у нас вже немає комп'ютера. Пішов, заклав золото дитяче. І мене це лякало, бо знов-таки діти живуть в цих умовах. Типічна наркоманка. Складно повірити в те, що така красива, розумна жінка, як Аня, могла так себе знецінювати. В один день я поверталася з дітьми з прогулянки і побачила поліцію біля своєї хати. Він підвозив якогось хлопця, в якого дістали план. І це була остання крапка. І я тайком подала на розлучення через адвоката. А скільки років діткам тоді було? Коли я розлучилася з першим чоловіком, дівчатам було 3 і 2. Цьому я можу і зрозуміти. Може, десь там та клепка появилася, кинуть того чмошника, просто забрати дітей і уйти вже кудись. З моїм другим чоловіком. Ми познайомилися, в мене була сторінка в соцмережах. Я завжди виставляла, що я випікаю. І мені написав Діма. Ми переписувалися і перед розлученням ми почали зустрічатися, бачитися. А, я йому казала, не що я суміжня, що в мене є двоє дітей, що в мене важка така ситуація. Мені Діма сказав, Аня, ти переїжджаєш з дітьми до мене. Через який період ти переїхала до нього? Я познайомилася з Дімою і переїхала через 4 місяці до нього. І вже будучи у Діми, я отримала на руки розлучення. Незважаючи на стереотипи, що жінка з дітьми взагалі нікому не нужна, я вірила в те, що я можу бути щасливою. Пройшло десь півроку, ми взяли шлюб і повінчалися. До переїзду до Діми ти вже з ним спала? Так, у нас були вже стосунки. Ти, будучи в шлюбі, вже реально якби і зміняла. Так, так. Для мене зараз це відважність говорити це вам. Оце для мене табу. Спочатку розлучилась, потім крутила б шашні. Я не рахую, що це була правда. Вот, це довге. Була навіть якось спасіння своїх дітей і себе від того, чому вона знаходилася. Це велике. Ні, ну я тут вважаю так, типу, якщо реально вже розсталися, там, знаєте, розвод, мабуть, може тліться довго. Ну, таке, типу, вважати ли це зміною? Ну, якщо ти точно вже розводишся, просто ждеш суда, то, мабуть, ні. А якщо, типу, ми поссорились, я не знаю, то да. Ризик отак от переїхати до чужої людини, ти не боялася на ті самі граблі наступити? Він міг бути там якимось мошенником, аб'юзером, таким завгодно. Маньяком. Перед нашим знайомством з Дімою мені почав снитися чоловік. Він сидів на водійському місці і казав мені, все буде добре. Цей сон повторявся
повторявся. І я розуміла, що в моєму полі може бути людина, яка мене буде підтримувати, яка буде підтримувати моїх дітей. Я формулювала намір, що який саме має бути чоловік і який саме має бути батько в моїх дітей. І коли Діма мені скинув фото, Я 15 сиділа, дивилася на це фото, бо на фото був чоловік, який мені снився. Я просто заклякла, я зараз скажу, в мене мурахи по тілу. Перший взагалі місяць я прокидалася, я тулилася до нього, що він є поруч. Так само він не міг повірити, що є стосунки, в яких він цінний, важливий. Для мене був шок, коли він мені прийшла зима, він сказав мені: «Аня, що в дітей є за звуття? Треба то, треба сьо». Він просто витяг її з цього болота. Нормальний мужик. Без його помічі, я думаю, не вибралась би. У нас був тиждень, коли діти знайомилися з Дімою. Наталя дуже соромлива була. І вони його перший час назвали Дімою. Діма сказав: «Я вам не Діма, я вам тата. І я хочу, щоб ви мене назвали татом». Ну, це такого собі, типу, я вам не Діма, я вам папа. Прям заставлять ребенка. А если ребенок говорит такой: «Ну не знаю, дядя Дима». Может, если бы дети сами так бы решили, там, знаете, там говорят: «А можно вас назвать папой?» Чувак такой: «Да, можно. Мне будет приятно». Все, шикарно, а не «называй меня папой». Нормально. А як ти наважилась на третю дитину? Це була запланована дитина. Це була бажана дитина. Я більш імпульсивна, він дуже спокійний. Він лише може подивитися на дітей, і діти з першого погляду розуміють, що десь вони щось перегнули палку. Я взагалі рада за Аню, що вона знайшла такого чоловіка, який її цінить і кохає. Їй просто дуже повезло. Щастя ти обрела, самореалізація в тебе є, з чоловіком відносини ідеальні. Але не забувай, що в тебе є діти, і їм потрібна фізична мама, тобто не астральна якась, духовна, з корисними порадами, ну такими, людськими. Я дуже вам вдячна, що ви до мене завітали, і я дуже вам вдячна за те, що ви змогли розговорити дітей. І є певні секрети, над якими мені треба попрацювати. Я дослухаюсь їх порад, звісно. Пойду розбіру, що вони там курили. Я не розумію, чого Аня прийшла на проєкт. Ну, що вона могла показати? Діти в неї нічого не знають, нічим не займаються. В чому супермама? А чи побачить в Анні супермаму Дмитро Карпачов? Вітаю вас, Дмитро. Вітаю. У мене є до вас запитання. Чи правильно я зробила, що не попередила дівчат стосовно... Як я смотрю, часто починається цей момент, що вони задають вопрос Карпачову. Тобто не Карпачов починає так прям валити сильно, а у мене завжди є вопрос. Повного стану Наталі. А чому вони попередили? Дуже не перший раз так. Щоб дівчата її не запитували напряму, вона мені каже завжди: «Мама, я не хочу, щоб в мене не було ніяких діагнозів». А в чому, на ваш погляд, полягає головна ідея навчання в інклюзивному класі? Нам сказали в центрі, що їй буде легше розвиватися і тягнутися за дітьми, які більше знають, більше розуміють, і вона ходила в саме звичайну школу. А чи не здається вам, що одним з головних чинників відвідування звичайної школи є те, аби діти, у яких є певні проблеми, почували себе звичайними, нормальними дітьми? Так. І навчилися жити з тими обмеженнями, які в їх житті присутні? Так. А якщо ви будете всіх інформувати про те, що до вашої дитини треба особливо ставитися, то чи не буде це трансляцією ідеї, що ну а що ж з тобою зробиш, ти ж у нас така? Зрозуміло. Я вважаю, що треба вміти жити з тим діагнозом, який в тебе є. Можна до нього по-різному ставитися, але краще з цим навчитися жити, ніж постійно намагатися його ігнорувати чи не погоджуватися з ним. Бо це буде, певно, внутрішнє психічне навантаження на нервову систему. Воно буде впливати на сприйняття себе. Я їй завжди кажу, що ти маєш приймати себе така, як ти є, і вона вчиться. І, до речі, хотіла вас ще запитати стосовно, як мені навчити правильно дітей реагувати на зраду друзів. На зраду друзів? Коли сьогодні я з тобою хочу спілкуватися, а завтра я з тобою не хочу. А це сама зрада. Ну, вони мені так кажуть. А то, може, ви навчите дітей адекватно сприймати реальність? Що кожна дружив со мною, тепер не дружиш. Людина може себе проявляти по-різному, і це нормально. А вважаєте, ні? Ні, так. І це нормально. І це не зрада. Це просто
твоя подруга прийняла рішення, що наразі в неї в житті з'явилися інші інтереси, інші захоплення. І оскільки ти їх не розділяєш, вона вирішила припинити з тобою спілкуватися. Угу. Може таке бути? Може бути. Це нормально? Це нормально. Вона придала. Чи це все ж таки зрада, ніж в спину. І якщо вони дружать з першого класу, то це все життя. Я зрозуміла. Формується неадекватне ставлення до подій, які їх оточують, бо тут є певне перебільшення, це раз, а по-друге, неправильні акценти. Сумувати, що в тебе вже немає подруги, нормально. Сумувати через те, що подруга пішла, а мала б залишитися, неправильно. Бо подруга, вона вільна людина, і колись і ти від когось підеш. Зрозуміла. У мене малий дуже ярко реагує на те, що в нього щось не виходить. Прям до істерики доходить. Як його екологічно навчити приймати різні ситуації в житті? Він не завжди ж буде перемагати. Скільки йому років? Буде 7. В період з 4 до 7 діти тільки починають вчитися контролювати власні емоційні прояви. Mm-hmm. Дехто не навчиться тому і в 40 років. Mm-hmm. Його нервова система може бути не готова до того, аби стримувати себе. І ваше завдання тут – показати дитині, що це нормально. Розділити його почуття, аби керувати своїми емоційними проявами, їх треба визнати, що вони в тебе є. Зрозуміти, треба дозволити дитині познайомитися з тим, що вона зараз відчуває. І згодом вона навчиться це контролювати. Я зрозуміла вас. А у вас ще є така схильність видавати бажане за дійсне. Угу. Ви ж там книжки все грузить. Рейкі, тета-хілінг. Ви ж сказали, що ви вилікували за допомогою рейки кота. Страх вашого сина спати окремо. Ні, кота вилічили. Кот чудесно зцілився. Не знаю, чого, звісно, але... А він досі спить із сестрою. Де ж ви його вилікували? Так, так, вилікували. Після проєкту Наталя забажала спати взагалі в окремій кімнаті. І я зробила їй тач! Це в нашій гостині, вона зараз там постійно ночує, він спить сам в своїй спальні. Супер, а чому він не почав спати окремо відразу після того, як ви вилікували? У Наталі не було потреби вийти з кімнати, вона любила спати на другому поверсі. Коли приїхали мамочки, запитали, чи хочеш ти свій окремий простір. Після програми вона: так, мама, я хочу свій окремий простір. Припустимо, що саме так і відбувалося. Дякую, що відповіли на всі мої запитання. Дякую, що завітали. Карпачов повірив. А чи подіяли чари Анни на суперниць, покажуть їхні оцінки. За хазяйновитість Ані я ставлю 10. В неї було чисто, в неї було смачно, вона молодець. За самореалізацію Ані я ставлю 4 бали. Я не вірю, що її професія комусь дійсно приносить користь, що вона за це бере немалі кошти. Виховання дітей, моя оцінка 3. Вона дітьми зовсім не займається. Вони сидять, предоставлені самі собі в гаджетах. Рейками виховувати дітей, ну це якось ненормально. У наступній програмі Олена покаже, як вона поєднує роботу на лезі ножа із материнством. Дітей я навчила стріляти, розбирати зброю. Я поліцейський. Виїжджаємо на драки, захвати всяких злодіїв, наркоманів, угрупіровок. Якщо з нею щось станеться, діти залишаться просто самі. Я одна, а їх 5. Я за ними не бігаю, соплі не підтираю. Вони в Англії навчаються. Та як в Олени взагалі з'явилося аж 5 дітей? Ти працювала в поліції і закохалася в зека? Так. Любов з першого погляду. Він вбив людину. Господи. Що цього не хватало? Ну, об этом мы узнаем, что правильно, в следующем выпуске. Ну что, как вам тета-хилинг, рейки? С радостью почитаю ваши комментарии. Ну, конечно, да. Есть что сказать, но пишите вы. А с вами был Андрей Чент. Увидимся уже в следующей спецназ мамой. Всем пока.